Сергій Гусіді розповідає, в Донецькому аеропорті, де він провів 11 днів, на щастя, всі його товариші по службі залишились неушкодженими. А от коли тільки збирались до аеропорту в Пісках, їх накрили мінометним вогнем. Там були втрати. Як тільки ми зайшли, і в перший же день були один важкий, руку відірвали, попали хлопці під мінометний обстріл. Ми ще не знали, ми готувались, ми складали батареї, почався мінометний, і хлопці не встигли втекти від обстрілу, і двоє було тяжко поранених, вони не доїхали до лікарні, загинули. Одному відірвало руку, я йому накладав жгут. Це було перше таке надання допомоги, коли кров, коли ти згадуєш, тому що нам проводили всі тактичну медицину, і ти повинен згадати все, що тобі проходили, проводили. Сама по собі стресова, і це важко. Гупає, бахкає, темно, крики, стрільба. Ну, це треба не панікувати, це треба чітко скоординувати. Нас вчили, що під час надання допомоги повинен бути один, який керує. Тому що всі кидаються надавати допомогу, той коле, шприц обезболюючий, той накладає жгут, той со, і така шуміха. І нормально справились. Перший власний бій, а не обстріл, під час яких не було можливості відповідати, стався саме у ДАПі. Було це в новому терміналі на 8-му посту. І коли ми заступили на пост, ми змінили 79-та, виїхала, і нам придбали хлопці. Ось з вечора, з 8-ї до 9-ї обстріли. Все, ми чекали, починає стрільба, є радіостанції, де передають, що там і там, з такого стріляють, але ми знали, що в нас ми за мішками, за ящиками, і вогонь у відповідь. Нас на кожному пості був командир наш роти, замкомандира роти, які чітко командували. Ну, страшно, поначалу, де ти лягаєш, стріляють так, що голову не можеш підняти, лежиш, потім, коли трошки тихіше ти піднімаєшся, вогонь у відповідь. Це все наблюдаєш, страшно, але воно якось переборюється. Коли ти бачиш, коли поряд друзі, які вже були, ми ж на постах не були, тільки що от ми знову прийшли, ми не знаємо. Там були хлопці, які вже не перший бій, які допомагали, які розказували, як робити, що робити, коли стріляти, куди стріляти. І так ми справлялися. Майже кожен з героїв наших програм говорить про те, що там, на війні, не боїться тільки дурень. Не виключення і Сергій Гусіді. Втім, вгамувати свій страх було справою честі. Сергій – командир підрозділу. Він мав бути взірцем для підлеглих. Я не знаю. Воно якось, мабуть, природньо воно в мене було заложено. Я завжди спокійно. Я настільки така людина, що я внутрі воно це все я не показував. Свій страх, він якось… тому що командир… І на тебе з командира завжди беруть приклад. І якщо я розкис, десь показав, що мені страшно, і тут на мене побачили б мої хлопці, і також би їм було страшно. Тому я знав, що я не можу це показувати страх. І цим самим себе переборював. І нормально, хлопці бачили, я їх заставляв, та нічого страшного, все буде нормально, це все. Чим страшно було? Звісно. В побутовому плані в аеропорту, звісно, було важко. Втім, Сергій – така людина, яка всюди піклується хоча б про мінімальний комфорт. Побут – це таке умовне, тому що коли ми привозили провізію, боєприпаси, це все швиденько розгружалось, тому що обстріли. І ці всі ящики з їдою, з водою, бутилки – це все воно хаотично вигружалось, і потім порядки, кому що треба, той ходив собі і брав. Але я така людина, що я завжди люблю порядок, тому на своєму пості я навів порядок, столи, де в нас газ, газові балончики, де ми їмо, де мівіна, де це все. В мене все було розкладено, викладено. Коли там я десь пішов, куча ящиків, я давай їх перекладати, складати. Оп, ящик відкриваю, боєприпаси. Інший. Тушонки, згущенки, мівіни, кетчупи, майонези, нормально. Тому що ротація проходить як? БТР приїжджає, попав під обстріл, хлопці всі поранені, розгрузить речі розгрузили, тут же хлопців загрузили, уїхали, а це все осталось.
А правил гігієни в ДАПі майже неможливо було дотримуватись. Вода цінується наше золото. І та мерзла. Рятували серветки. Із їжею, як пощастить, поїсти встигали не завжди. Вологі серветки, які ми заказували нашому командою, ні-ні, привозились, і ми ними витирались раз в сутки. Це така була гігієна. Міняли шкарпетки, які нам привозили. У нас були такі дутики з валяночками, по дві пари, одні ми сушили, інші це лягали спати ми в бронежилетах, в касках, в спальники. Там така кімната, штаб була, вона ж медпункт, штаб, столова, все було разом. Те, що собі встиг запарить, закип'ятить мівінчик, я думаю, що армія вся вижила на мівіні. От якщо б не мівіна з тушонкою, ті сухпайки, які привозили, вони були, ну, холодно, мороз, розумієте, це зима. Поки його розігрієш, вода в основному в твердому стані. Тобто це було так, приходиш, бутилки все заморожено, треба було наколоти льод, потім цей льод розтопити і потім його закип'ятити, щоб зробити чай або залити якийсь супчик. Це все робилось на сухому спирту або маленькі такі кірагазики, які ми робили. Ну, це такий у нас був побут. Так ми всі варили їсти, передавали. Тобто ми постійно кип'ячену воду, ну, одна зміна іншої робила, тому що ті прийшли, хочеться поїсти, попити, зразу є кип'яточок, ну, наші військові котілки, розумієте, які. От ми його постійно кип'ятили, надавали льду, насипали, закипіли, все, інша зміна приходить, чаю, кофе попила, щось там перекусила. З аеропорту до Костянтинівки там мали зустріти Новий рік, а в другій половині січня знов повернутися до ДАПу. Було кілька спроб проїхати, і всі невдалі. А потім їхати не стало куди, коли сучасний красений аеропорт повністю перетворився на руїни. Там настільки почались бойові дії плотно, що 16 січня перша наша група їде в аеропорт, міняє, а 19-го підривають аеропорт. Ми всі в цей час знаходились в Водяне біля Донецького аеропорту, чекали, ми чули по рації, що там робиться. Одну колону послали, хлопців винятої витягти, підбили, іншу підбили, третя в полон попали хлопці. І це весь час ми були 2 кілометри від Донецького аеропорту, селище Водяне. Там у нас були пости, свої вогневі точки, які ми тримали. Тобто потім вже почалась служба на постах в обороні селищ. Тобто це було селище Водяне, селище Опитне, селище Піски, де ми самі будували окопи, бліндажі, займали оборону. Тобто Донецький аеропорт – це був такий тимчасовий об'єкт, який дав змогу нам та піхоті, військам піхоти, построїти лінію оборони. Поки основні сили були направлені на Донецький аеропорт, ми спокійно закапувались, оборонялись. Після ДАПу основним завданням підрозділу, де служив Сергій, була оборона певних населених пунктів. Так, були бої, але їх не порівняти з тим, що довелось пережити в аеропорті. Сергія призивали у перших числах серпня. Він сподівався так само повернутися й додому. За рік служби почав сумувати за своїми учнями. Втім, демобілізацію затримували. Обіцяли звільнити в запас тільки на початку вересня. Я відпросився навіть так, що я на 1 вересня відпросився. На один день, 31-го, я виїхав. 1-го вранці я був в Миколаєві, пішов на перший дзвоник до дітей, привітався, поздоровив їх. Побував на першому уроці і в цей же день, 1 вересня, виїжджаю в Костянтинівку, 2-го там документи, і 3 вересня отримуємо документи і сюди. Ну, ви знаєте, я зрозумів, що треба і в школу вертатись і працювати з дітьми, тому що мало інформації про те, що робиться там, те, що ми там робимо, навіщо це ми робимо. Діти це мало розуміють, тому що нема кому про це розповідати. Всі учасники АТО, всі, хто є, ми повинні приходити і розповідати дітям. Тому що вчителі, ну, різні вчителі, різні думки. Тому зараз у Сергія багато проєктів. Він дійсно стурбований тим, що в країні, яка вимушена воювати, так мало уваги приділяють патріотичному вихованню молоді.
Вже 1 вересня цього року один з задумів Сергія Гусіді може стартувати. Центр юних патріотів – це в мене такий проєкт, де діти шкіл наших міста Миколаєва, я їх планую, ті, які бажають далі себе десь організувати як майбутніх захисників, дати їм обширний такий багаж знань щодо Збройних сил України, щодо тих навчальних закладів. Тобто створити такий центр, де діти отримують інформацію про козацтво, про волонтерів, про види Збройних сил. Це такі буде допоміжні як кружки, де діти зможуть, от хоче, наприклад, дитина бути військовим, але він не знає, ким саме. І це мій кружок, центр, він надасть максимальну допомогу, тому що я зараз в асоціації інвалідів, учасників АТО, де ми спілкуємося з усіма військовими частинами, з госпіталями, з волонтерами, з волонтерськими пунктами. І дітям це треба знати. Мені завжди задають питання, коли закінчиться війна? Коли кожен громадянин, кожна дитина, доросла усвідомлює, що це стосується кожного, що це не десь там війна йде, а це у нас, вона, ну, тобто, діти думають, та це десь там, зачем воно нам треба? Ні, це кожна дитина, яка сьогодні 10 клас, 11 клас, завтра вона буде захисником. У мене і предмет називається «Захист вітчизни». А ще Сергій хоче створити клас-музей в школі, де зараз працює. Це не так легко, як здається, потрібна допомога небайдужих. До речі, до реалізації цього задуму приєдналися навіть за кордоном. Виділили клас, якому я по чуть-чуть шукаю спонсорів, там, треба поміняти вікна. Я своїм друзям за кордоном зателефонував, кажу, поможіть, треба поміняти вікна. Вони там скинулись, прислали, два вікна поміняв. Іншим, коли ми ходили там зі своїм проєктом, кажуть, надайте допомогу, треба краска, замазка, шпакльовка. Нам зерноторговий комплекс «Бунге», який відкрився, надав кошти, спортивний матеріал, стройматеріали для відновлення. Зараз мені потрібні там меблі, плакати, стенди. Це все шукаємо, так сказати, хто допоможе, хто відгукнеться. І це тільки початок. Попереду ще багато роботи, а тому приєднуйтесь.